О 5 ранку Ту-22 працює ракетами по Одесі, а вже через пару годин благодатний вогонь від ГУР у тісній співпраці з повітряними силами України сходить на цей самий бомбардувальник. Ви тільки що бачили, як падає 300 мільйонів доларів. Ту-22М3 вдалося збити на відстані близько 300 кілометрів від України тими ж засобами, якими раніше було уражено російський літак А-50. Прикинь! Он тепловий відстрілює. Да? Діма! Теплушки відстрілює. А куди воно падає? А тепер пропоную подивитися на наших хлопців, які своєю кропіткою роботою досягли такого вражаючого результату. 85, градус 356. За даними джерел ЗМІ, це ЗРК дальнього радіусу дії С-200. Це перше успішне знищення стратегічного бомбардувальника в повітрі під час бойового вильоту протягом повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Станом на серпень 23-го року у них було 27 таких справних літаків. Але після цього було кілька ударів по аеродрому, де вони базуються. Тому вартість кожного Ту-22 для Путіна дорожча за будь-які гроші світу. Бо Росія їх просто не виробляє з 1993 року. Тільки модернізує. Ту-22М3 за класифікацією НАТО «Бекфайр». Розмах крил від 27 до 34 метрів. Довжина 42 метри. Дальність польоту понад 4 тисячі кілометрів. Ніс до трьох ракет Х-22 з ядерними зарядами. Після того, як літак уразили, бомбардувальник зміг долетіти в район Ставрополя, де упав і розбився у полі. Двоє пілотів вижили, а третього досі шукають. Звичайно, ми б хотіли, щоб цей Ту-22М3, виконуючи останні піке, влетів у якусь багатоповерхівку. Тоді відплата за обстріл багатоповерхівки у Дніпрі була б відчутнішою. 16 людей отримали поранення, двоє загинули. За життя хлопчика лікарі продовжують боротися. Я вірю і сподіваюся, що з ним все буде добре і він видужає, а росіяни поплатяться за кожне життя, яке вони зруйнували. Повертаючись до наших успіхів, нагадаю, це перше знищення стратегічного бомбардувальника саме в повітрі під час його бойового вильоту. Чому це важливо? Ракети Х-22 РФ запускає саме з бортів Ту-22М3. Ми бачили жахливі наслідки удару саме цієї ракети у січні 23-го року по багатоповерхівці у Дніпрі. Базуються ці стратегічні бомбардувальники РФ на військовому аеродромі «Моздок» поблизу кордону з Ставропольським краєм. На Росії пишуть, що Ту-22М3 впав через технічну несправність в Ставропольському краї, а саме втрата тяги одного з двигунів. Двоє загинули, про інших невідомо. Що ще потрібно знати? Є думка, що відсутність масованих ударів по нашій енергосистемі взимку може бути пов'язана з дефіцитом деталей Ту-22М3. Просто Росія не виготовляє двигуни для своїх стратегічних бомбардувальників. Лінія випуску двигуна НК-25 для цих літаків була демонтована ще в 1996 році. Сам двигун НК-25 вкрай слабкий і здатний працювати лише 150 годин, після чого потрібен його ремонт. Оскільки ремонт роблять за допомогою запчастин зі старих НК-25, ресурс двигуна після ремонту становить лише 50-70 годин. Взагалі, у цьому літаку поєднуються технології 21-го століття і архаїзми 70-х років. І все це з'єднано 20 тисячами з'єднань і приблизно десь 480 кілометрів дротів. І всі вони білі, бо в СРСР не було кольорових дротів, як і сексу, до речі. Всі ці дроти старі та вшатані. По-перше, тому що літак не герметичний, окрім кабіни. А по-друге, інженери-конструктори не могли уявити, що на цих літаках літатимуть півстоліття.
Щоб замінити ці сотні кілометрів дротів, треба розібрати літак до гвинтиків. А там сотні томів документації та схем, які описують цю конструкцію. Що ж ви можете тільки уявити, що коїться з людським мозком у спробі зрозуміти, а особливо, коли це російський мозок?